10:30 – селище міського типу Ярмолинці. У тутешньому навчально-виховному комплексі триває підготовка до нового навчального року. Раїса Мартиненко цього року навчатиме 28 першокласників за програмою «Нова українська школа». Каже, відповідно до нових освітніх стандартів пройшла навчання та підготувала клас. Тепер власноруч його оздоблює. Зараз ми знаходимося у стадії підготовки класів до навчального процесу, готуємо різні куточки, стенди, оформлюємо зони. У першому ВАІ також навчатиметься 28 першокласників. Його вчителька Світлана Стрілець каже, продовжує готувати клас до нового навчального року, який у першому А тут підготували необхідні зони для дітей. Тепер Світлана Стрілець чекає на підручники та оргтехніку. Обіцяють нам принтери, сканери, ноутбук і так ніби кажуть, що буде інтерактивна дошка, ми надіємося на це. Ось. Ну і чекаємо підручників. На необхідне приладдя тут очікують ще в одному першому класі. Заступник директора з початкової освіти навчального закладу Цезарія Крулик каже, цього року до них на навчання прийшло 84 першокласники. Коли для них прийде необхідне приладдя, у школі не знають. Звичайно, ми чекаємо нового методичного забезпечення, ми його ще не отримали. От, надіємося, що вчителі той матеріал, який вони замовляли, вони його отримають. Бо він дуже корисний буде і важливий саме для того, щоб здійснити навчальний процес. За 15 кілометрів від Ярмолинець знаходиться Солобковецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Цього року за програмою «Нова українська школа» тут навчатиметься 16 першокласників. Серед них Ілля Баран. Його мама Ірина каже, разом з іншими батьками вирішили зробити у класі ремонт. Усім іншим майбутні першокласники забезпечені. Мені подобається, як вони будуть вчитися, що їм дали. Держава їм дала, і так само держава, і ОТГ забезпечили їм тим матеріалом, якими будуть навчатися. Ми з батьками вирішили зробити тут, можна сказати, косметичний ремонт, щоб клас виглядав гарно, цікаво і підходив для дітей, щоб дітям було завжди зручно. Нові одномісні парти, дошка, меблі, оргтехніка та приладдя для навчання. У Солобковецькій школі першокласники забезпечені усім необхідним відповідно до програми «Нова українська школа». Якщо у Ярмолинцях тільки очікують на одномісні парти та оргтехніку, тут у Солобківцях все почало надходити до школи з червня місяця. Було надано меблі, було надано дидактичні матеріали, все, що відповідно потрібно, дошки, і три дошки, і коркова дошка, і мольберт, і дошка нова, магнітна дошка, і проектор, і принтер, і ламінатор, відповідно все, що потрібно до програми. Удалося це зробити завдяки бюджетним коштам Солобковецької об'єднаної тергромади. Відтак не довелось очікувати на державну субвенцію. Ці меблі були розраховані на ті кошти, які мала дати держава. Але меблі прийшли то раніше, коштів у нас ще цих не було. І ми тоді з власні кошти оплатили і замовили далі комплектування. Ми замовили парти на всі. Це я не кажу, що тільки в Солобковецьку школу пішло, це пішло на всі перші класи. Це і Глушковецька, і Стріховецька. Загалом до Ярмолинецького району у цьому році надійшло понад 873 тисячі гривень з державного бюджету на розвиток та реформування освіти. 10%, а це майже 91 тисяча гривень, надали органи місцевого самоврядування. На Хмельниччину ж припало майже 53 мільйони гривень державної субвенції на розвиток освіти. Ці кошти передбачалися, розподілялися таким чином, що вони передбачали особливості місцевості, врахування потужностей, фінансових ресурсів на місцях. І тому, наприклад, на міста, а кошти всі мають зреалізуватися у співфінансуванні з місцевими коштами. Чому не усі школи Хмельниччини отримали необхідне обладнання, Тетяна Дупляк пояснює так. Не всі підприємства готові вчасно поставити парти до кожного навчального закладу, і ми бачимо, що окремі навчальні заклади отримують обладнання і отримують меблі лише вже на початок навчального року. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.